Грудень 2013 рік. Українці масово виходять на головні площі міст в таких ситуаціях, як кажуть, допомагають хто чим може. Україна продовжує жити і забезпечувати життєдіяльність 45 мільйонів. Працювати теж комусь потрібно. Який напрям у медицині, в охороні здоров'я обрати за тему сьогодні, було моїм головним болем. Сотні тисяч моїх співвітчизників зараз мітингують. Більшість з них не мають змоги і елементарних умов, потрібних для підтримання нормального функціонування організму. На вулиці морозно. Медики насамперед моніторять ситуацію в розрізі поширеності вірусних і інших інфекцій, психологію масових заходів. Дай Боже, аби не сталося чогось непередбачуваного, і попри все, застерігаємо і ми. Тож, як діяти в надзвичайних ситуаціях, як захистити себе і надати першу невідкладну допомогу іншим? Це повинен знати кожен, і саме про це сьогодні ми говоримо з гостями студії. Моя перша гостя – Надія Смирека, старший лікар Ужгородської станції екстреної медичної допомоги. Надія Мирхівна, я вітаюся з вами, кажу вам доброго вечора, дякую, що завітали, але насамперед зазначу, що ми матимемо коментарі епідеміологів з приводу поширеності вірусних інфекцій та психолога про правила поведінки у натовпі, часто некерованому. Ще ми будемо мати рекомендації від травматолога. Тож, Надія Мирхівна, що таке екстрена медична допомога? Екстрена медична допомога – це комплекс заходів, який направлений на збереження життя людини. Які заходи ми можемо вважати за невідкладні? Що вважають медики невідкладні заходи, екстрена медична допомога? Значить, невідкладні заходи, туди входить, звичайно, надання оживлення організму, тобто реанімаційні заходи, які включають до себе штучне дихання і зовнішній масаж серця, а також різна медична допомога, яка вже виражається в медикаментозному наданні допомоги. Ну, от бачите, у нас тут на картинці було таке масове зібрання на Майдані в Києві. Скажіть, будь ласка, що означають, власне, такі масові заходи для медиків? Напевно, насамперед, це така екстремальна ситуація, коли медики зібрані і не поготові, так? Так, у нас тоді, якщо є такі великі скупчення людей, то ми, звичайно, маємо підвищену готовність до надання невідкладної допомоги. Ми не поготові і, звичайно, на таких масових заходах завжди потрібно, щоб чергували медики. Бригади швидкої допомоги. Ну, ми знаємо, що в Києві чергували медики, так і надавали допомогу у певних випадках. Знаємо всі, про які випадки говоримо. А в Ужгороді під час масових заходів, вони не були дуже великими, але тим не менше, чергували медики? У Ужгороді ми чергували на мітингу, але ми знаємо, де знаходяться ті люди, які мітингують, і в нас є повишена готовність до таких масових міроприємств. Ці виклики, які до нас поступають, якщо вони поступають, то вони в нас рахуються як терміновими викликами. А хто вас ставить до відома, що, власне, ви повинні бути в такій підвищеній готовності? Ну, певно, вищестояче начальство. Управління охорони здоров'я, вони знають, де будуть ті заходи, коли вони будуть проводитися, в який час, і вони нас повідомляють про те, щоб ми знали, що в тому місці є велике скупчення людей. Здоров'я і свобода – головні цінності життя людського. Питання відкрите. Якщо ви маєте відповідь на це питання, будь ласка, телефонуйте. Ставте своє запитання чи відповідайте на нього. Телефон студії 616-6191. Це програма «Ваше здоров'я». Ми виходимо в прямому ефірі. Надія Мирхівна, чим небезпечний з погляду медиків натовп, навіть якщо він керований? Ну, значить, коли багато людей, скупчення великої кількості людей, це завжди небезпечно тим, що може бути, дивлячись, в якому приміщенні ці люди, якщо вони в закритому приміщенні чи відкритому приміщенні, можуть бути такі зразу невідкладні стани, як знепритомнення, можуть бути гіпертонічні кризи, судоми, асфіксії можуть бути навіть, коли багато людей. Звісно, якщо можуть бути різного роду травматизм при великій скупченості людей. У вашій практиці були такі випадки? Ні, на щастя, не було. А як діяти в таких випадках? Як себе поводити, аби і медикам було легше надати допомогу, і загалом?
Ну, в першу чергу, така треба... група ризику, на яку ви звертаєте увагу, до якої би хотіли звернутися. Це, напевно, люди з якимись хронічними захворюваннями чи серйозними патологіями. Ну, у першу чергу, коли є натовп, коли є скупчення людей, значить, треба себе вести обов'язково спокійно. Це перша умова, щоб не ризикувати своїм здоров'ям. Якщо там у цьому натовпі є люди, які мають якісь хронічні захворювання, то, звичайно, вони мають мати при собі певні ліки, які вони постійно приймають, щоб не було якогось загострення. Ну, якщо, наприклад, гіпертоніки в такому натовпі, да, вони повинні мати бистродіючі ліки, які знімають тиск, які понижують артеріальний тиск. Тобто в групу ризику входять гіпертоніки? Гіпертоніки, так. Епілептики – це люди, які можуть мати судоми будь-який час і будь-коли. Значить, у групу ризику також входять, але люди, які мають алергію на певні якісь, на певні якісь фактори, теж вони повинні за цим слідкувати. Ну, і, звичайно, в такий натовп не бажано приходити людям, які хворіють якоюсь гострою вірусною інфекцією або просто гострою інфекцією. Надія Мирхівна, ну, насправді визначення масових заходів як натовп, напевно, ми знімемо, бо це тут звучить трохи грубо чи брутально, напевно, не будемо цим зловживати словом. І чи має право медик відмовитися від надання першої невідкладної допомоги? Ні, не має права медик відмовитися. А тоді давайте повернемо питання по-іншому. Якщо ми йдемо по вулиці і бачимо, що людина знепритомніла, і тоді ми не звертаємо уваги на цю людину, не надаємо першої медичної допомоги з певних якихось, не знаю, причин. Мотивація у кожного своя. Чи відсутність знань надання першої медичної допомоги, перших якихось, ну не знаю, там, щоб привести людину до свідомості чи ще щось. Людина має право відмовити наданні першої допомоги? Ви розумієте, напевно, це чисто моральний так аспект, але тим не менше. Я хочу сказати про те, що дуже густо, часто у нас лежать люди, на жаль, на вулицях в алкогольному сп'янінні. Чисто в алкогольному сп'янінні. 5% викликів по швидкій – це необґрунтовані виклики. Це ми виїжджаємо до людей, які знаходяться в алкогольному сп'янінні і не потребують ніякої допомоги. Ні лікарської, ні долікарської, ні першої медичної допомоги. Значить, звичайно, коли людина… Я розумію тих людей, які проходять мимо таких лежачих хворих, скажімо так, що вони, якщо викликають швидку, наприклад, швидка приїжджає, ми його будемо, цього хворого лежачого, а в відповідь ми чуємо різні такі вислови, негарні вислови. Так? І, звичайно, ця людина, якщо буде ще раз проходити повз такого хворого, вона вже подумає, чи викликати швидку, чи слухати знову ті нецензурні слова, які йдуть в адрес швидкої, чого ви мене розбудили і так далі, і тому подібне. Але, звичайно, попадаються і хворі, дійсно хворі люди, які втратили свідомість і впали, і вони лежать на вулиці. Вони потребують, їх життя йде на хвилини, вони потребують невідкладної медичної допомоги. Все-таки я би радила людям, які проходять мимо лежачого хворого, підійти до нього, не боятися підійти до тих хворих, які лежать, подивитися, попробувати, чи є пульс у людини, чи людина бліда. Обично такі хворі частіше всього можуть падати при серцевих нападах. І, звичайно, вони бліді, повишена пітливість, мокрі ці хворі, без свідомості. Вони не будуть вже, так сказати, нецензурно висловлюватися. Так, вони тихенько лежать. Значить, тоді попробувати пульс на артеріях. І чи є дихання у хворого, і викликати швидку допомогу. А є таке поняття, як надання першої допомоги, так? А, ну, швидка їде, я розумію, до 10 хвилин ми можемо чекати, але є поняття, яке треба швидко зреагувати. Чи володіє пересічний українець, так, закарпатець, навиками цієї першої допомоги, і де її навчитися? Ну, перша допомога включає в себе теж комплекс заходів, які направлені на усунення ускладнень від хвороби, наприклад, і збереження життя хворого. Ну, ви розумієте, треба мати певний досвід роботи, щоб, наприклад, розпочати хворому робити реанімацію, так? Штучне дихання і зовнішній масаж серця. Пересічному громадянину це зробити важко, я розумію. Тому тобто що це люди специфічних професій мають такі навики, так? Так, так, це міліція, пожарники, МЧС, от вони мають такі навики, вони повинні це робити по вже, як довгу своєї служби, так? А пересічному громадянину це важко робити, але хай би вони
вже не робили такі комплекси, реанімаційні заходи, так? Але хай би вже підійшли до того хворого чи того лежачого, хай би його вже якось повернули, положили, а не стояли, якщо, наприклад, у хворого на дорозі, на вулиці десь судоми, так? Найчастіше це епілептики, які падають на вулиці в асфальт, у судомах б'ються головою об асфальт, щоб вже притримати ту голову, підставити свої руки, якось цього хворого поставити голову на бік, щоб не було асфіксії язиком у цього хворого. Це можна зробити, це будь-хто може зробити, а не стояти кругом біля хворого і лише по телефонам засікати час, коли викликали швидку і чому швидка так довго їде. Ми приїжджаємо практично на такі термінові виклики швидко, але коли викликається швидка, то здається, що вона їде дуже довго. Телефон студії 61-61-91. Ми працюємо у прямому ефірі програми «Ваше здоров'я». Сьогодні говоримо про невідкладні заходи надані першої допомоги. В будь-яких випадках, чи на вулиці, чи в масовому, чи в масових зібраннях, хай буде в натовпах, навіть інколи некерованих. 616191, телефонуйте, ставте свої запитання. Надія Мерхівна, чи відпрацьовуєте ви спільно з іншими службами надзвичайної там реагування, так, з МНСниками, чи з пожежниками, чи так далі, з міліціянтами, десь спільну роботу, чи координується якось, чи якісь навчання? Ну, у нас є в Закарпатті, у Ужгороді є Закарпатський територіальний центр екстреної медичної допомоги, де є дуже гарно облаштовані класи, от з такими от, ну, куклами називаємо манекенами, цими, та, манекенами, та. Да, з манекенами, де кожен, хто хоче, може прийти і повчитися. Є там хороші дуже спеціалісти, які навчать, які залюбки навчать будь-кого і по плану от, надавати от таку невідкладну медичну допомогу. Це називається медицина катастроф? Медицина катастроф, так. Що входить в її обов'язки? Це реагування на якісь надзвичайні ситуації? Так, реагування на надзвичайні ситуації, і це є центр навчання. Угу. Добре. Які, я би ще хотіла, в принципі, ну, коли ми збираємося відвідати такий масовий захід, і коли ми розуміємо самі, що ми входимо до певної групи ризику, то маємо мати з собою перелік якихось певних, можливо, лікарських засобів, чи ліків, чи ще що. Ну, особливо таких ліків, які по інструкції мають бути, де знаходяться люди, масові які заходи, нема такого. Кожен має знати про себе, що йому потрібно, якщо, не дай Бог, щось йому там може статися, чи якийсь приступ розпочатися. То, будь ласка, якісь рекомендації конкретні до людей, гіпертоніків чи до всіх інших? Ну, гіпертоніки повинні мати, звичайно, таблетки, які знижують артеріальний тиск. Це каптоприз, каптопріл. Ну, вони знають, що їм найкраще допомагає. Так? На такі масові заходи людям, які мають, ну, які хворіють на епілепсію, які можуть мати судоми, я вже казала, будь-який час, краще не ходити на такі масові заходи. Вони повинні постійно приймати якісь заспокійливі засоби. Далі, ну, інші такі ще хронічні хворі, вони знають, що вони йдуть на якийсь масовий засіб, то вони перед тим мають прийняти якісь певні ліки, які їм допоможуть там вистояти, скажімо так. Надія Мирихівна, я вам вдячна за цю розмову. Сподіваюся, що люди, які нас дивляться, візьмуть до уваги все, що ви сказали і порекомендували. Нашим глядачам кажу таке, що найвища цінність людська – це свобода і здоров'я. Питання відкрите, телефонуйте, ставте свої запитання або відповідайте, власне, на це. 616191. Ми працюємо у прямому ефірі, програма «Ваше здоров'я». І хочу зазначити, що зараз епідеміологи моніторять ситуацію з поширення вірусних інфекцій. Кажуть, що, власне, при низьких температурах, при таких погодних умов, власне, ця погода дуже добре, ну, десь підігрує, так, не дає захворіти. Між тим, поширеність захворюваності на гострі інфекції, вірусні інфекції, дуже велика в Києві, Київській області. Зараз коментар з обласної СЕС, потім повернемося. Україна не виділяється, згідно інформації Українського центру грипу, серед інших територій Європейського регіону. Активність грипу низька, за даними центрів і європейських, і нашого українського. І, відповідно, наша область складає в списку всіх наших адміністративних територій другу позицію з кінця. Найнижчий рівень в Харківській області, ми йдемо другі. Порівняно з іншими адміністративними територіями, слід відмітити, що
найвищі рівні. Це Київська область, місто Київ. Ну а найближчі наші сусіди знаходяться посередині і порівняні з нами рівні захворюваності вдвічі вищі, як у нас. Грипу у нас на сьогоднішній день мають циркулювати два види грипу. Це тип А і тип Б. Тип А циркулював в попередні сезони, тип Б Масачусетс буде циркулювати, але зараз ми фактично його не спостерігаємо згідно моніторингових досліджень, як і на території європейської частини, і так і в нашій області не циркулюють. І циркулюють взагалі віруси тільки парагрипу, РС і аденовіруси. Міграційні процеси також є одним із чинників розповсюдження інфекційних всіх захворювань, в тому числі гострих і респіраторних вірусних. Однак ми на сьогоднішній день не бачимо загрози, особливості якихось. Ну, а рекомендації щодо підвищення імунного статусу дають завжди медики. І перед початком сезону, як ми його називаємо, з грипу, з ГРВІ, це з жовтня місяця йдуть, і роз'яснювальна робота, в тому числі і фахівців Держсанепідслужби, і закладів охорони здоров'я щодо профілактики грипу, перестороги, в тому числі і невідвідування масових заходів, якщо є вже ризики, не відвідування робочих місць, якщо ми бачимо знаки захворювань. Ну, тобто є певний стандарт, який треба дотримуватися, і правил поведінки при вірусних захворюваннях. Любі інфекційні захворювання можуть циркулювати, тому що, по-перше, повітряно-крапельні, ну, на відкритому повітрі, я думаю, що темпи поширення менші, хіба дуже щільно і близько знаходиться натовп. Ну, а по-друге, якщо вживають харчових продуктів, то можуть бути і харчові інфекції, ну, це вже така ситуація. Далі, якщо не дотримуються правил особистої гігієни, так само можуть бути чинники. Тобто сказати, що виокремити якусь окрему групу, дуже складно. Можливо, все. Ми не живемо в стерильному світі, і збудники циркулюють навколо нас. Це є ризики завжди. Небезпек і ризиків знаходження в широких масах насправді є дуже багато, і насамперед це травматизм. Як уберегти себе в цей час, а також загалом в зимовий період? До розмови ми долучаємо завідувача травматологічним відділенням Ужгородської міської клінічної лікарні Олександра Уровського. Доброго вечора, Олександр Олександрович. Але ми будемо з вами говорити за мить, бо зараз у нас на черзі соціальна реклама. Не перемикайте, це буде недовго. Шановні батьки, не залишайте дітей без нагляду. Виховуйте у дітей навички культури безпечної поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з вогнем, газом, водою, побутовою технікою, ліками. Виділіть декілька хвилин на відверту розмову з дітьми. Ці хвилини вимірюються ціною життя. А щоб неждана мить не стала початком великої біди, потрібно давати дітям чіткі знання і вміння, як діяти в тій чи іншій ситуації. Пам'ятайте, що життя наших дітей залежить тільки від нас самих. Наша реклама носить лише соціальний характер, тож дослухайтеся і почуйте. Тож, Олександр Олександровичу, доброго вечора ще раз. Добре. Ризик травмуватися існує завжди і повсюди, так? Але насамперед, напевно, він є найбільшим і дуже високим, якраз тоді, коли ми перебуваємо в, ну, беремо участь в масових заходах. Травматизм якої дії, якого характеру переважає, на вашу думку, власне, в таких випадках? Важке травматизм. Питання дуже цікаве, тому чому? Якщо ми згадаємо старі часи, перша травнева демонстрація, виходило дуже багато людей. Травматизм, розумієте, трудно сказати, що там був високий травматизм. Травматизм в натовпі, звичайно, може бути, особливо якщо він супроводжується бійками. Травми можуть бути різноманітні, і людина всі види травм запобігти, можливо, і не може, тому що він не знає, хто біля нього стоїть, розумієте? І це починаючи від ножових поранень, переломів, і забійних ран і так далі. Тобто, хто стоїть біля тебе або напроти тебе? Так, звичайно. Пам'ять. Тут треба вважати на ці моменти також. Тому так однозначно сказати, що от в натовпі буде проблема, це... Що за натовп навколо в тебе і чого він прагне досягти? Масовість, яка спостерігається на головних площах наших міст, так, українських,
власне, люди, цей натовп, він є керованим, принаймні, ми так вважаємо. Тим не менше, травматизму не вдалося запобігти. Були жертви. Ми розуміємо, з яких причин, власне, не будемо політизувати це питання. Як має діяти людина в таких ситуаціях? Має бути якийсь, не знаю, там, ну, це місце твоє, власне, не місце мається на увазі, а територія, за яку не можна пускати, власне, якась територія. Звичайно, ну, це питання може більше, знаєте, не до травматолога. Чому? Ну, тому що ми вже стикаємося з наслідками травми. Але, звичайно, тут просто можна елементарні... методи профілактики давати. Профілактики. Ви ж говорите про профілактику, якщо, як лікар-травматолог. Якщо мова йде, люба розумна людина, вона має аналізувати події, які відбуваються навколо нього, і він має бачити, хто і так далі, і які наміри люди мають біля нього стоячи. І навіть в такому випадку ми можемо і не передбачити, ми можемо і не до кінця і не дізнатися, але все ж таки, звичайно, які моменти. Ну, наприклад, стиснення людини в натовпі, одне із таких дуже печальних наслідків толпи, яка рухається, і є приклади, коли людей задушують на смерть, і це зазвичай слабі жінки або діти. Тобто тут один аспект такого. По-друге, травми, які пов'язані з бійками, тобто переломи, забої, ножові поранення. Кажу ще раз, що запобігти цьому інколи можливо і можна. Тобто ти маєш... Або ти розумна людина і до глупого не питаєшся, не з ними не мати нічого спільного. А якщо ти вважаєш, що він не правий, а у тебе принципові життєві принципи, і ти не можеш ним поступитися, це теж інша позиція, на яку людина має право. Правильно? Тобто тут є речі честь і гідність, або сховатися, як страус, теж не вихід. І страус може дістати, як то кажуть. Тобто тут все дуже відносно, але якщо травма – це не грип, і якщо вона вже сталася, то і треба, можливо, з цим боротися. І не то, що боротися, треба звертатися вже, в принципі, до спеціалізованої допомоги. Як правило, толпа знаходиться не за межами міста. Як правило, якщо є травма, перелом або забой, або рана, наприклад, вони рідко коли являються життєво небезпечними, але треба, по-перше, якщо ви бачите людину, яка лежить на землі. Якщо це переломи ребра або хребта, переломи то вважайте, ребра, що це хребта, дуже серйозно. Чим навіть якщо невеликі переломи там, кісточок або гомілки, людину таку треба, звичайно, доставити в лікарню. На місці ми її спасти не можемо. Елементарні речі, зафіксувати кінцівку, якщо швидка допомога не може під'їхати, бо це натовп, треба її зафіксувати і намагатися доставити до швидкої допомоги. Швидкої допомоги на сьогоднішній день у нас проблем немає. Ну, по крайній мірі, проблеми значно зменшилися. Якщо і є, то порівняно з тим, що було, тут, я думаю, у нас широкий шаг вперед. І, тобто швидкість і оперативність, вона має місце. І, тобто я не думаю, що будуть якісь затримки. Ну, тобто людині самостійно лікувати, звичайно, в натовпі ніхто нікого не буде. Однозначно. Я розумію, що ви дали широку відповідь на моє елементарне питання. Тим не менше, як себе убезпечити? Ви, як травматолог, вбачаєте якісь конструктивні і дуже дієві профілактичні заходи? Від травми? Так. Якого характеру? Характер різного, такого, якому можна спостерігати в місцях масового скупчення людей. Якщо людина, напевно, коли якщо натовп людина, біжить, то може... Якщо людина, звичайно, чітко розуміє, куди вона йде, і він розуміє, що будуть бігати, будуть невідомо що коїтися люди. Ми ж бачимо по телебаченню останні новини, якщо хтось дивився, люди вже одягають на колінники, в шоломах і в спортивному взутті, розумієте? Це такий народний метод, так? Народний метод, але він простий і ефективний. Ну, ми будемо сподіватися, що такого не буде. Ну, тож, ефективність, в даному випадку ефективність досить ефективно відносна. Ефективно профілактичний такий поняття засіб. Досить відносне, розумієте.
Тобто це не є, розумієте, коли людина йде зимою по ожеледиці, ефективно йти не на підборах, а на плоскому взуті з плоскою подошвою, високому взуті, щоб фіксувався гомілково-стопний суглоб. Оце ефективно, розумієте, і це набагато зменшує ризик. Якщо ти знаходишся в натовпі, то ти свідомо туди пішов, тебе ніхто туди за руку не тягнув, і це не є примусова акція, людина сама туди пішла, вона має розуміти, куди вона йде. Добре, ну як я розумію, що саме взимку, в цей зимовий період у вас багато пацієнтів? Чи знову питання відносне і не можна відповіді дати конкретної? І, чи звичайно, змістилося все? Розумієте, влітку люди падають з дерев. Є сезони, коли люди починають будівництво, і люди на будівництві страждають і ламаються. Звичайно, зимою з дерев не падають, але падають на ожеледиці. І це нормальне явище. Не буває зими без ожеледиці. Це було б ненормально, як завжди. І немає жінки без підбору. І немає жінки без підборів. Так, і як все зима негадано нагрянула в грудні, розумієте, ніхто не очікував. І таке може статися, що в кінці грудня буде у нас ожеледиця. І, звичайно, дівчина, яка ходила все життя на підборах, і для неї це принципове питання, вона ніколи їх не зніме. Припустимо, так, гіпотетично, підбори можна зняти. Тим не менше, можливо, ще якісь і заходи, аби люди менше травмувалися на дорогах чи загалом. Ну, заходи... Більше які... побутовий травматизм чи вуличні спостерігаєте? Серйозні травми, які потребують стаціонарного лікування, вони не є, в такої великої кількості не є. У нас були періоди, коли в стаціонарі лежали жінки зимою, відділення було заповнене людьми, які впали практично вдома, розумієте? Люди падають вдома. А ті, що люди, які страждають на вулицях, вони отримують переломи, вони, звичайно, на якийсь час втрачають трудоспособність, але вони не потребують, як правило, стаціонарного лікування. Це переломи, які можна вилікувати гіпсовою пов'язкою або елементарним зверненням на травмпункт, там парадою. Ну, якщо в натовпі може постраждати кожен, і дорослий, і малий, і жінки, і чоловіки, то, напевно, все ж таки ви маєте якусь таку вікову групу, яку ви окремлюєте. Хто більше, частіше травмується? Якщо йде мова про взагалі травматизм, то, звичайно, група ризику – це жінки старше 50 років. З приводу? Бо чому? Бо тому, що в цьому віці у жінок наступають вікові зміни, які більше проявляються у жінок. Це пов'язано з фізіологією. І у них скорше наступають остеопороз, слабість кісткової тканини. І вони отримують, звичайно, переломи. Значно частіше є характерні переломи, там шийки стегна, стегнової кістки, грубо кажучи, переломи хребців, переломи зап'ястку, кісток зап'ясткою. Тобто це категорія людей, які переважають в плані травматизму. Ну, власне, з мого оточення, кожен другий, хто катається на лижах, теж часто травмується. Звичайно, лижи, коньки або ще щось, якийсь любий зимній вид спорту, вони є любий вид спорту, футбол також. Найбільш травматичний, щоб ви знали, це футбол. Більше всього. І просто ваші друзі майже не так часто футбол грають, тому що у нас багато пацієнтів, які грають футбол. І сказати людям, що не грають, неможливо. Так само ми не можемо посовітувати людям не їсти на лижах. Розумієте, не ходіть на лижи. Якщо людина це в серці сидить, він від того ніколи не відмовиться. Але людина, по-перше, у нас багато чого відбувається, тому що ми, знаєте, не плануємо. Ми хочемо і йдемо до цілі, але ми не будуємо план наших дій. Звичайно, якщо людина поїхала кататися на лижах, вона має розуміти, знову ж таки, хто навколо тебе знаходиться, по-перше, і за собою слідкувати в першу чергу. Культура це повинна бути, так? Культура поведінки і, звичайно, вживання алкоголю і таке інше, воно, звичайно, підвищує ризик отримання і травми, і важкість травми, і так далі. Добре, Олександр Олександрович, ми продовжимо за хвилину, бо зараз ми не поговоримо, а послухаємо коментар психолога про культуру поведінки у натовпі або у масових заходах. Прошу.
психологія натовпу – це насправді досить така складна штука. Я почала займатися років 50-70 тому. І досить погано вона була розроблена, ця тема в Радянському Союзі, тому що вважалося, що Радянський Союз – це має не натовп, а колектив. І тому питання натовпу було так не висвітлене. Те, що зараз на Україні відбувається, звичайно, зв'язано, напевно, із низькою фактично політичною культурою, що в натовп багато приходить людей, які не розуміють, для чого прийшли. І я вважаю, що якщо людина йде в натовп, йде на мітинг, то вона має чітко розуміти, для чого вона прийшла і яку ідею конструктивну, бажану вона хоче затвердити в цьому натовпі. І, звичайно, те, що відбувається на Україні, це складно однозначно охарактеризувати, тому що дехто голосує за щось і знає за що, дехто проти чогось. І звідси можуть бути і позитивні, і негативні емоції. Тоді, коли минулого тижня багато людей голосували за євроінтеграцію, то тепер багато хто каже, ми проти того, щоб били студенти, ми проти того, щоб над нами знущалися, ми за дотримання закону. І тут є різні думки. Звичайно, що є такі загальні правила поведінки в натовпі, чи це є організований більш-менш, чи це натовп, який формується під впливом якихось подій випадкових. Наприклад, це може бути на стадіоні якийсь вибух або ще щось, і люди мають організовано покинути місця, але, на жаль, часто стається паніка, тоді треба розуміти, як себе повести в натовпі. І в такому натовпі, коли, можливо, якісь силові структури починають розганяти, і це буває, то треба розуміти, що не можна мати там розтягнути одяг, не можна мати якісь шарфи, які розлітаються. Треба тримати біля себе руки, треба обов'язково зважати на тих, хто рядом, але не завжди це вдається. І дуже критичним моментом є не впасти, коли натовп починає кудись тікати. Критичними моментами є не стояти коло міліціонерів. Це одна із порад, які дають психологи, тому що часто на міліціонерів провокується потім агресія натовпу. Ще дуже важливою порадою є не стояти коло якогось виходу і не бути припертими до якихось кутків або стін. Тому рекомендується триматися не в центрі натовпу, а триматися приблизно посередині між центром і краєм натовпу, якщо ви не хочете зазнати якихось травм або поранень, коли натовп починає кудись рухатися. І те, що зараз не відбувається, на щастя, це те, що немає агресії натовпу конкретно проти чогось. Тобто люди ходять, вони демонструють свої якісь ідеї, але агресії ще немає. І, на щастя, ми бачимо, що поки що наші натовпи, які є ось тут на Закарпатті, бо по Україні, вони ще не переросли в якусь сильно агресивну поведінку. До натовпу приєднуються і не тільки ті люди, які борються за якусь ідею, а ті, які хочуть просто викинути кудись свої агресивні тенденції, і тоді це стає особливо небезпечним, коли якісь люди починають неадекватно реагувати, як це часто є в натовпі, і, можливо, на якісь, навіть не провокація, на якісь випадкові речі починають проявляти свою агресію, тоді відбувається таке масове зараження, і всі, хто навколо, починають в одній і тій самій емоції робити щось те, що вони би ніколи не зробили в звичайному своєму житті. Придумайте, як би ви хотіли жити в Євросоюзі, і як би ви хотіли, щоб до вас відносилися, і це демонструйте всім, хто навколо. І якщо ви будете знати, чого ви хочете, як ви хочете, і будете так відноситися до ваших навколишніх, то ви вже будете в Євросоюзі. Будьте європейцями, і європейський дух до нас прийде. Ваше здоров'я в прямому ефірі, телефон студії 616191. Ми працюємо ще небагато часу, тож якщо ви маєте певні запитання, хоча я розумію, що зараз такий прайм-тайм, всі дивляться новини на всіх телеканалах. Олександр Олександрович, до того, що додав наш психолог, що б ви додали? Поведінка чи якісь ваші рекомендації? Можливо, якісь підручні засоби мати біля себе? Звичайно. Якщо вже людина зібралася і впевнена, що вона йде на збіговисько великої, де буде велика кількість людей, і вона не може прогнозувати, як воно буде відбуватися, звичайно, можна порекомендувати бути готовим, якщо не допомогти собі, то елементарні речі приготувати, щоб допомогти ближньому своєму, це, я вважаю, необхідно. До цього можна віднести
елементарні перев'язочні матеріали, такі як бінти, якісь жгути з метою там зупинки кровотечі або для того, щоб зафіксувати зламану кінцівку, яка можливо буде зламана, можливо ні. Звичайно, краще, щоб воно не пригодилося. Але елементарні речі, які можна покласти в кишеню, вони, я думаю, будуть доречні. Олександр Олександрович, я мушу з вами поділитися своєю думкою, що ми насправді маємо бути дуже вдячні тим медикам-добровольцям, що зараз знаходяться на Майдані і абсолютно безкорисливо допомагають людям, які потребують, можливо, медичної допомоги, чи якоїсь участі медичної. Так? Тим не менше, кожен з нас працює на своїх робочих місцях і надає теж допомогу тим, хто, в принципі, залишився так на місцях. Я дуже вдячна вам за цю розмову. Сподіваюся, як у передньому випадку, що рекомендації, ваші рекомендації тих, кого ми бачили сьогодні в ефірі, будуть справді дієві і чомусь навчать. А у нас зараз на черзі соціальна реклама. Не перемикайте, бо це буде недовго. Дочекайтеся. Це мій син Ігор Індило. Йому було 19 років. Він був студентом і любив життя. Напередодні свого 20-го дня народження він загинув у камері для затриманих Шевченківського райвідділку міліції. Поруч не було нікого, хто міг би захистити мою дитину. Кожен затриманий має право на захист за власний кошт або безкоштовно за рахунок держави. Захисник має прибути якнайшвидше. Вимагайте його присутності. Ні за яких умов не відмовляйтеся від його послуг, не давайте свідчень і не підписуйте жодних документів до прибуття адвоката. Це може врятувати вам життя. Життя триває, і справді наше з вами життя відрізняється від життя тих, хто вийшов на головні площі міст України. Одні повертаються, інші від'їздять до Києва, але пам'ятаємо, що наряду з свободою, найвищою людською цінністю, залишається здоров'я. Український народ толерантний і попри відчайдушні провокації залишаємося в здоровому глузді. Навести вдома порядок, відтак на робочому місці – закликаємо і вас. Тоді все у нас буде гаразд. Я бажаю вам здоров'я і до зустрічі за тиждень. Хай щастить!